як-не-як, коли навики відпрацьовуються, то ти себе якось впевненіше почуваєш. До служби у батальйоні «Авангард» доброволець Віталій проходив строкову службу в інженерних військах. Каже, з кожним виїздом на полігон досконалює військові навички. Видається, як-не-як, новий автомат. До автомата треба так само його пристріляти, навчитися правильно з ним працювати, звикнути до нього. На полігон їздимо, спочатку у нас була пристрілка. Коли вже зрозумів, що от автомат пристріляний, ти вже починаєш якісь тактичні навчання. Розповідають про стрільбу, там, лежачи з коліна, в русі, правила переміщення, про техніку безпеки, яким чином потрібно там переміщатися, аби самому не ранитися десь в бою, або так само не ранити своїх товаришів. Доброволець Олег у батальйоні «Авангард» з 3 березня. На полігоні стріляли з різних видів зброї, каже чоловік. На полігоні були 6-7 разів, вже точно не пам'ятаю. Кожна наша поїздка на полігон налаштовує нас на краще поводження з зброєю. Тактику теж ми проходимо на полігоні, щоб бути більш досвідченими. Не тільки з стрілковою зброєю, ми ще стріляли з РПГ. З добровольцями працюють інструктори Збройних сил України, розповідає командир добровольчого формування «Авангард» Сергій Вавренчук. Сьогодні у нас полігон, відпрацювання роботи зі зброєю, поводження зі зброєю, відстріл зброї, робота тактична і практична робота в колективі. За словами голови обласної військової адміністрації Сергія Гамалія, на потреби ЗСУ передали 19 автомобілів. Саме для цього батальйону було придбано 4 автомобіля і також роздана форма. Нещодавно передавали на Луганську військову частину не пікапи, а такі хетчбеки машини, да, для того, щоб можна було провести людину, яка не може самостійно рухатися. Це для поранених людей. 19 автомобілів передали. Бійці добровольчого формування «Авангард» несуть службу на 13 об'єктах критичної інфраструктури області, говорить Сергій Вавренчук. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.